Із 1 січня вартість водопостачання та водовідведення в Ужгороді зросла на 4 гривні. Куб води вже коштує майже 43 гривні. Ужгородці незабаром отримують перші платіжки за воду. Із таким тарифом категорично не погоджуються. Дуже не влаштовують, особливо з пенсіонером. Я, допустим, плачу 310 гривень кожен місяць. Тепер, як виросли тарифи, чи будете платити за воду? Та я знаю, бо треба платити, бо відключать, та й все, треба. Ну, не влаштовує, ні. На мою думку, велике. Та де, дорого, да. Та ви що, то взагалі нереально просто, то просто нереально. Чи будете платити? Ну, не знаю. Як буде мати це з чого, по-моєму, не буду, бо не маю з чого платити. Ціни на все зараз, ціни ростуть, як... коні. Стільки води в Закарпатті і таку ціну з нас беруть, та то неможливо. Пенсіонери не витримують. Статистика показує, що в Ужгороді вода завжди була дорога. Бо я дивився статистику по іншим містам України. Самовисока. Чим зумовлена зміна тарифу, директор водоканалу відмовився коментувати журналістам телеканалу «Перший кабельний». На сайті знаходимо інформацію про те, що переглядала тарифи Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Підвищення ціни на водопостачання та водовідведення зумовлене збільшенням вартості електричної енергії, витрат на податки і збори. Хоча ще влітку Станіслав Карташов у програмі «З перших вуст» повідомляв про те, що тарифи не підвищуватимуть. Якщо взяти структуру тарифу, біля 60%, не 50%, це є заробітна плата моєї обслуговуючого підприємства. Близько 30% це є обсяг споживання електричної енергії. Податкова складова, інші витратні матеріали для проведення цих всіх робіт, от ми маємо ці 100%. В принципі, структура вона досяжна на сайті, її можна вивчити досконало по кожному пункту. І вона є підтверджена тими документальними витратами, які нам затверджує регулятор, саме НКРЕКП. На наступний рік чи є прогнозоване збільшення ціни за куб води? Я думаю, що збільшення не буде, можливо, навіть буде зменшення. У той же час директор водоканалу запевняє, вода, яка тече з кранів ужгородців, питна. Ми, як підприємство, гарантуємо, що вода з двох водозаборів Минайського, підземного і поверхневого з річки Уж відповідає санітарним нормам і правилам і якості саме питна. І ми несемо за це повну солідарну відповідальність перед мешканцями нашого Ужгорода. Натомість ужгородці кажуть, воду з кранів пити неможливо, а ціна на тарифи не обґрунтована. Якщо б була гарна очистка, саме смакові якості якісь, от зараз ми попили воду, то таке відчуття, що воно не смакує. Нема економічного обґрунтування. Обґрунтування просто нема. Депутати пропонували, ті, які підняли це питання, щоб водоканал показав кількість води, які вони отримують із свердловин, скільки вони, а лічильника там нема. А у нас по квартирам і по будинкам є лічильники. Тобто це, як кажуть, ігра дуже неоднозначна і необ'єктивна. Якщо б водоканал мав лічильник на входу до своїх, до мережі із свердловин, тоді б вже можна було об'єктивно показувати. Попало стільки до тисяч кубів метрів в мережу міську, і скільки використано мешканцями, і тоді водоканал би вже знав, де витрати або втрати. Цього немає. Тобто, виходить, гра в одні ворота. Ми переглянули тарифи на воду в різних містах Закарпаття. Мукачівці, наприклад, за воду сплачують 28,69 гривень за куб, у Берегові – 27,82, а в Тячеві – 36. Найдорожча вода в Кропивницькому, Ужгороді та Житомирі. Найдешевша – в Харкові, Вінниці та Львові.